От коли ми утверджуємо не те, що ми бачимо на самому ділі, а те, що те, як дивиться на нас Бог. А Бог, він називає, він написано, що він оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче. Ще цього не існує, а він називає неіснуюче як існуюче. Ісус, коли в синагогі проповідував, йому дали пророка Ісаї, він читав: «Дух Господа Бога на мені, тому що він помазав мене, зціляє больних, освобождає, сповідувати віру, Господнє було приємне», і так далі, і так далі. Амінь. І він закрив книгу, книжку і сказав: «Нині сповнилось це». Амінь. І якщо брати реально, він ще нікого не зцілив, нікого, ні одного біса не вигнав. Але він сказав: «Нині ісповнилось це». Бог називає неіснуюче як існуюче. Не спочатку зробиться святим і хорошим, а потім скажеш. А спочатку скажеш, і ще щоб сказати, як про тебе написано в Біблії, а потім воно ісповниться. Не скажеш: «Я хороший, я хороший, я хороший». А спочатку скажеш, що бувши поганим, бувши поганим, скажеш, що я хороший. Ну, я так сказати, це чуть-чуть неправильно сказав. Чому? Тому що я хороший — це не слово Боже. Змінює людину, її душу, її життя тільки слово Боже. От все буде добре — це не слово Боже. Це не слово Боже. А от, допустим, як про мене пише Бог у цій книжці, у Біблії, яка свята, і у Слові Божому пише Бог, і воно, коли я провозглашаю те, що Бог пише про мене, оце слово Боже змінює мене. А от що там написано в цій книжці? А там написано вся правда про мене, хто я такий. От я ще недосконалий, ще спотикаюсь, ще падаю, але про мене вже слово Боже пише, хто я такий. І якщо я приймаю це і сповідую в перетині, воно, це слово Боже, мене міняє. А там написано: «Я світло Господі». Ефесянам 5 глава 8-7. «Я вірний, я праведний, я значущий, я праведний з Божим в Христі Ісусі». Римляна 5 глава 17 стих. Що я праведний, показується, я праведний з Божим в Христі Ісусі. Я праведний з Божим в Христі Ісусі. Оце слово Боже. Римляна 5 глава. Я слава Божа. Там написано, що я слава Божа. Хочете, я найду, якого це написано. О. Я дорогоцінний, 2 Коринфянам 9:8. Я возлюблений, Галатам 4 глава. Я багатий, 2 Коринфянам 8:9 і так далі. Я дитя Боже. Я дитя, що ми сини і дочки Божі. Я процвітаю, я зцілений, я живу довге життя. Написано в Второзаконні 18 глава, що я живу вечно, я успішний у всіх сферах. Я святий. 1 Петра 2:9. Що я святий, написано. От. Во ім'я Ісуса Христа. Я посаджений в Христі Ісусі на небесах. Я маю ту владу і силу у Христі Ісусі, якою Бог воскресив Ісуса Христа із смерті. Представляєте? Ефесянам 1 глава 19 стих, там написано, що
мені є та сила, якою Бог воскресив Ісуса з мертвих. Ви представляєте? А де ж цю силу взяти? З духовної освіти. А в це треба повірити. Усе береться вірою. От як я повірю, повірю у це, що в мені є та сила, якою Бог воскресив Ісуса з мертвих. На що і проїздить чудеса? Я розлагаю руки на хворих. Вони зціляються роди. У Христі Ісусі. Алілуя! Я спадкоємець. Спів спадкоємець з Христом Ісусом. Амінь. Колосянам перла. Спадщина, що надав Богом Отцем Ісусу Христу, належить і мені. Дякую такусь. Ава Отче. Ава Отче, це такусь. Я. От ці релігії, там, буддісти, мусульмані. Мусульман не має поняття тато. Там не дай Бог. Аллаха називаєш тато. А я кажу, що Боже, Ава Отче, татусь. Амінь. Це мій тато. Хто буде мене обіжати, я тато пожалуюсь. Я думаю, що мама не покажеться. От. Я омитий кров'ю святою, кров'ю Ісуса Христа. Я отримую Духа, премудрість, відкривання для пізнання Отця, Ефесянам 1:18. Силі Духа Святого, во ім'я Сина Господа мого Ісуса Христа. Я освячуюсь Богом. Так. Без Бога освятитися, без Духа Святого не можна освятитися. Не освятитися. Якби ми могли освятитися без Бога, коротше, ми не можемо. Дякую, Отець. Я мертвий для гріха. Це вообще заявлення гордості. Я, Даниїл, це написано у Римлянам, 6 глава, 11 стих. Я мертвий для гріха, щоб бути мертвим для гріха, що я должен подивитися. Римлянам 6 глава, 11 стих. І казати. Проголошать, я мертвий для гріха. Амінь. Я мертвий. І от дьявол підходить з цими самими іскушеннями. А я кажу, я мертвий для гріха, я мертвий. Амінь. А мертвий не може грішити. Амінь. Мертвий, попробуй мертвого заставити грішити. Він не може грішити. Хоч там будуть танцювати дівчата і так далі. Ви мертвий. От. І як заставити себе, щоб оці думки, які хороші ми приходили, треба брати Слово Боже і казати, бо Слово Боже має силу, воно проникає до составів мозку і відділяє на помисли сердечні. І коли я беру Римлянам 6:11 і розважаю, я мертвий для гріха, я підходить зі стушеннями, а я кажу, ні, я мертвий для гріха. І Слово Боже перемагає. Слово Боже перемагає. Слово Боже тримає. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Я несу Євангелія людям. Тут вивезе до цього. Тому що Ісус Господь. Ісус Господь. Через мене діє Дух Святий своїми дарами. Так, діє і аминь. І я проголошаю, і ще більше буде діє. Ще більше, тому що я вже вірю. Я вже знаю, я вже не вірю, я знаю. Тому що я бачу воскресіння з мертвих. Даже воскресіння з мертвих. Слава Богу. Я зцілюю, я звільняю, я пророкую. Можна подумати, що от я. Ні. Це Ісус. Це Ісус в мені. Ісус в мені. Тому що вся слава Йому. Написано, що ви храм Духа Святого, і Дух Святий живе в вас. Ісус живе в мені. Ісус. І вся слава Ісусу Христу. Вся слава Богу Отцю і Духу Святому. От. Це як сковорода, яка покрита тіфаю. Щоб нічого не приборало. Щоб нічого не здавалось на... Щоб я нічого не присвоїв собі. Щоб це я такий хороший. Ні. Це Ісус. Так. Я добра земля. Добра земля. На добрій землі все 30, 60, 100 грамів.
Я змислюсь с Господом и могу нести силы Его. Радість Господи, сила моя. Я надбання Його. Ви представляєте? Я надбання Бога Отця. Він радий, що Він мене знайшов. Він радується. Радується, що це написано, що я надбання Його. Ефесянам 1 глава 14 стих. Він обрадувався, що Він мене, що я до нього прийшов. Я радий, що Бог мене знайшов, спас, що омив кров'ю своєї жити. Але то, що Він радується, представляєте, що Він вважає, що я надбаняю Його, що Він мене приобрів, Він цим радується. Ви представляєте? Бог, засильний Бог, це. І мій рід утверджується на землі. Слава Богу!